Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. До вашої уваги сьогодні пропоную рецепт квашених огірків в огірках. Цей рецепт дуже простий і, на мою думку, дуже цікавий. Всі господарі, які тримають огород, стикалися з такою проблемою, що весною, коли ми щось садимо, ми садимо побільше, а якщо не вродить, а якщо те, а якщо се. Але так як ми всі з вами добрі господарі, у нас все родить, всього багато, потім ми не знаємо, що з цим робити, наприклад, з огірками, ми їх роздаємо родичам, сусідам, і вже, як то кажуть, їх і свині їсти не хочуть. Тому пропоную вам спробувати цей рецепт. Ви, як то кажуть, вб'єте двох зайців. І огірки заквасите на зиму, і приберете лишні перерощі огірочки. Всім гарного перегляду. Огірки я попередньо помив і залив холодною водою. І залишаю їх, як завжди, на півгодинки. Деякі кажуть, що потрібно замочувати на годину-півтори, але я вважаю, що це багато. Півгодини буде достатньо. Наші огірочки постояли півгодини в холодній воді, потім я її злив і повідрізав огірочки в кінчики. Ось так. Цього разу я брав різні огірочки, я буду закладати дволітрові банки, тому нічого страшного, як попадеться ось такий великий, чи там навіть у мене десь є на дні китайське диво, ось такі довгенькі, нічого страшного, вони однаково прокиснуть і будуть однаково смачними. Далі ми беремо ось такі здорові, перерощі огірки, ось такі, це також китайське диво, якісь ось такі покручені, от і натираємо їх на крупну тертушку. Ось на от таку. От, друзі, я натер великі огірки. Далі додаю сіль. Рецепт каже, на 1 кілограм огірків, яких ми будемо закривати, приблизно 1 кілограм тертих огірків, 2 столові ложки солі, 100 грам чеснику. Значить, чесник можна класти на дно банки перед тим, як ми будемо закладати огірки, а можна так, як я. Ось смелений чесник, ми зберігаємо його саме так, це ще минулорічний чесник. От я додаю от прямо в оці от потерті огірки. Так як у мене тут 2,5 кілограми, от, тому я буду додавати одну, дві, три, 4. Я покладу 4 ложки, хоча за рецептом потрібно 5, але в попередньому відео я вже казав, що ця сіль, яка зараз продається, вона на мій смак солоніша, ніж та, що була раніше Артем сіль. Тому я поки що покладу 4, потім, якщо що, я добавлю. Добре перемішуємо все це і залишаємо приблизно на 1-2 хвилинки, щоб розчинилася сіль і огірки добре виділили сік. Далі, друзі, на дно банки кладемо парасольку кропу. Цього разу я буду використовувати 2-літрові банки, ось такі в мене є височенькі. От, зразу кладемо шар нашої огіркової маси. Так от, щільненько. Потім кладемо огірочки. Так от. Можете викладати, можете хаотично, як вам зручно. І знову додаємо шар маси. От. Ось так от. Гарненько трамбуємо, щоб не було пустот між огірочками. От. Можете робити це рукою, можете такою ось силіконовою ложечкою, як у мене. Можете, до речі, використовувати паличкою для суші, щоб отак от, отак от протикати і щоб пустоти між огірками заповнювалися рідиною. Зараз я накладу баночку і повернемось. Ну, друзі, у мене вийшло 2 двохлітрових баночки. Зверху кладемо шматочок листка хрону. Отак от. Ось так. Сюди кладемо.
У мене хрін трішки підсох, нічого страшного. От. Далі. Накриваємо капроновими кришками. Одну баночку, іншу. І ставимо при кімнатній температурі прокисати 3 доби. Одразу хочу сказати, що ці огірки будуть виділяти газ і бродити набагато сильніше, ніж ті, які ми заквашуємо на воді. Тому рекомендую ставити їх на піднос, щоб рідина, яка текла, текла на піднос. І ще залишилося в мене ось скільки цієї огіркової маси, якщо чесно, ніколи не вгадую з нею, але це навіть добре. Потім, коли ми будемо закривати наші огірки, при стерилізації вони так гарненько сядуть. І тому я залишаю ось цю масу бродити разом з ними. А потім, коли я буду стерилізувати ось ці баночки, я цю масу вилю в каструльку, закип'ячу. І потім, перед тим, як буду закатувати, я просто подобавляю її в банки. І все. Але якщо раптом у вас не залишилося огіркової маси, нічого страшного, вони сядуть, але це не вплине на їх смак і хрумкість. Далі, якщо ви не хочете їх закривати, то їх можна смакувати вже на другий день. Смак, я б сказав, дещо навіть відрізняється від квашених огірків на воді. Такий пікантний і досить цікавий. Якщо ж ви хочете зберегти їх на зиму, то через 3 доби ви їх стерилізуєте з моменту закипання води 25-30 хвилин. Потім перевертаєте банки догори дном і укутуєте їх якимось теплим одіялом, чи кожухом, чи що у вас там є, до повного остигання. От і все. Дуже раджу спробувати цей рецепт. Огірочки виходять дуже смачні, дуже цікаві. До речі, оцей ось огірок, який потертий, отака огіркова маса, можна її назвати, потім її можна використовувати для приготування розсольника. Дуже рекомендую. Все, друзі, дякую за увагу, смачного і до нових зустрічей!